Я хочу сказати, що знаю особисто Ложкіна, і ну, я не повірю ніколи, що ця людина достатньо чесна, прозора, якісний професіонал, який так само має відношення до кореспонденту, до Форбсу, міг би собі дозволити подзвонити редактору і сказати там, зніми номер або ще щось. Ну, це нереально. Ще раз кажу, знаю Ложкіна. Знаю так само редакторську групу, яка працює на Фокус. Повірте мені, що це одне з тих видань, яке Фокус – цензура, це неможливо. Ще раз кажу, не вірю в те, що шеф-редактор Фокусу міг би сцензурити, і не вірю про те, що кореспондент, власник кореспонденту Фокусу, Форбсу міг би дозволити собі яким чином впливати на журналістів. Ми зараз говоримо про якісь випадки, там, ну, наприклад, побиття там, в гостиному дворі, журнал Фокус і таке інше. Але давайте почнемо з того, що відбулося з так званою розмовою президента з країною. Тому що треба шукати там, насправді, от там ця консерваторія знаходиться. Тому що це псевдо-шоу, псевдо-розмова. Вона довела, що президенту створюють паралельну реальність, яка нічого не має спільного з життям реальним. Правда? Ми ж всі ж бачили абсолютну постановку. І от цим самим оточення президента, його прес-служба, його адміністрація таке робить ведмежу послугу. Те саме, що стосується зачистки інфопростору, тому що президент не знає реально, що відбувається з країною. Тобто, якесь проміжочне дзвіно просто пережало на своєму рівні? Я думаю, так. Да. Я думаю, що саме в цьому треба шукати. Чому? Тому що клерки, вони бояться за свої, умовно кажучи, печінку, обличчя, тому що воно може постраждати. Угу. І тому вони в цьому перетискають. І таким чином роблять і собі, в тому числі, медвежу послугу, тому що вони перші, хто постраждає від президента за це. От і все.